Сьогодні в Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка відкрилася моя персональна виставка «Сонце, свобода і маленька квітка». Назва цієї виставки символічна, тому що без сонця гине все живе. Сьогодні Україна виборює свою свободу важкою ціною. І маленька квітка – це символ того, що як природа просипається навесні, так і Україна відродиться і буде процвітаючою країною. В експозиції виставки представлено близько 50 композицій, виконаних у техніці полтавського розпису. Останніми роками я займаюся дослідженням і відродженням полтавського розпису, який сьогодні набуває все більшої популярності. Виставка – це підсумок моєї творчої діяльності за певний період часу. І я хочу сказати, що сьогоднішня виставка, до речі, це 10-та ювілейна за 2 роки, 23-й і 24-й рік, 10-та персональна виставка. Я хочу цією виставкою популяризувати полтавський розпис, щоб він був такий же шанований і славний, як і інші види декоративно-прикладного мистецтва. Полтавський розпис може бути візитівкою Полтавщини.